лапою вона попала мені, вона відбила просто мені кусок носа. В принципі, в мене було видно носоглотку. На слідуючий день цей кусок носа знайшли хазяї, в снігу благополучно лежав. Так Антоніна Ямпольська пригадує зиму 2018-го, коли на неї напала сусідська кавказька вівчарка. Аби відновити ніс, їй пересадили туди частину лівого вуха. Розповісти про це жінка наважилась лише зараз, коли остаточно переконалась, що реабілітація пройшла вдало. Дуже комплексувала, я його заклеювала, я його ховала як могла. Я ніколи не думала, що його взагалі можна виправити. Персонал лікарні мене відговарювали від цієї операції, тому що радили їхати десь, шукати щось інше. На операцію, яку на Рівненщині до цього ще не робили, погодився лікар центральної міської лікарні Володимир Соколовський. Спершу кілька місяців чекали, доки рвана рана загоїться, щоб розуміти масштаб роботи. Ризикнули, в області в нас перше. З етичних міркувань ми не показуємо фото, який вигляд мав ніс жінки після травми. Аби усе виправити, лікар обрав описану понад 100 років тому методику Суслова. Замість кількох етапів, розтягнутих на рік, вона передбачає одну операцію. Це ми якраз розглядаємо вушну мушлю для того, щоб яку частинку будемо забирати. Сумніви завжди є. Ми зважуємо всі за і проти. І відповідно, порадившись з пацієнткою, ми вирішили все-таки при сучасних препаратах, при сучасних косметологічних препаратах для відживлення лоскута, ризик був вже мінімалізований, але ризик був великий, що відторгнеться. Критичний, зі слів лікаря, момент настав через 2 тижні після операції. І ми вже думали, що лоскут відторгнеться. Тобто вже була там зміна кольору. От тоді я вперше і звернувся до наших косметологів. Нам допомогла Наталія Петрівна, лікар-дерматолог-косметолог. І вона почала вже туди вводити біоревіталізанти, мезотерапію. Тобто для відживлення лоскуту. І, слава Богу, лоскут відновився. Так і ніхто не помічає, кому скажуть, що взагалі мало хто помічає. Саме дивне, що ваші пігментики туди мігрують. На тому, щоб про цю операцію дізнались інші, наполягла журналістка з медичної тематики Вікторія Красуцька. Її мотивація, аби історія стала стимулом і для людей із подібними травмами, і для самих місцевих лікарів. Вони не вірили в те, що операція буде успішна, що буде взагалі такий результат, який є на сьогоднішній день. Майже не видно дефекту, майже чудовий носик, який функціонує, який дихає. В Україні роблять подібні операції, але їх роблять в 4-5 етапів. Я ніколи не думала, що я зможу на людей з незламотаним носом. Інформація дала потрібний ефект, кажуть і журналістка, і лікар. Наш журнал виходить на Західну Україну. Дуже багато дзвінків було з Тернополя, дуже багато дзвінків і листів було з Луцька, зверталися з подібними проблемами. Є вже пацієнти, є в нас і військові поранені, є вже ми набираємо контингент даних на даній операції. Наразі, каже пані Антоніна, її ніс та вухо повністю загоїлись і візуально майже не нагадують ані про травму, ані про операцію. Іван Марчук, Назар Мідріган, Суспільне, новини, Рівне.